Бронежилет з шолом та короткий інструктаж. Дуже небезпечно, дуже небезпечно. Тому що бути насторожі, прислухатися, ні в якому разі не панікувати. Все, їдемо. Поліцейський Валерій та Михайло вирушає до Авдіївки, що за 20 кілометрів від Донецька. Тут останніми днями російська армія веде активний наступ. Проте на цій ділянці фронту російські сили від початку повномасштабного вторгнення не змогли просунутися ні на метр. Завдіївка як місто привид. Зупинка, так. Люди вже поховалися. Обережно поводяться, дуже небезпечно. Російський снаряд може впасти посеред вулиці будь-якої миті. Валерій показує багатоповерхівки, в яких ще зовсім недавно жили люди. На першому поверху загорається квартира, і до верхнього поверху виграє усе. Михайло та Валерій – єдині представники влади тут. Привозять гуманітарку, допомагають евакуюватися або їдуть рятувати людей, які потрапили під обстріл. Наразі поліцейським надійшла інформація про обстріл одного з приватних дворів Авдіївки. Ми виїдемо зараз на місце події. Внаслідок артобстрілу з боку російських окупаційних військ було влучання у цивільний бус. За попередньою інформацією загинуло двоє осіб внаслідок пожежі. Машина згоріла. Як повідомляють сусіди, сюди до будинку приїхали цивільні люди і завантажували мікроавтобус речі. Почався обстріл, пряме попадання. Бачите, згорів цей автобус. І зараз працівники поліції дізнаються, чи є постраждалі, не дай Бог, чи загиблі. Загиблих в автівці немає. Поліцейські оглядають будинок. Руйнований будинок. Слава Богу, нікого не пораненого, людей немає. Обстежили. Зараз дообстежуємо, щоб не було не поранених, не загиблих. Є хто живий? З'ясовується, що люди, які приїхали на цьому мікроавтобусі, залишилися живими, але кудись утекли. Потім вже, коли обстріл пройшов, почув смотрети, може, ранені, що не таке. Більше постраждали. Ну не бачили нікого. Ні. А як бус горів, ви бачили? Ну да. Людей там не було? Ні, ну він вже догорав, ну чуть більше було диму, ніж зараз. Ну людей не видно там. Якщо тоді от 3 дні назад у нас сусіда розірвала, щоб... Ні, ну може сиділи в машині. Ні. Довго, слава Богу, довго. Задокументувавши обстріл, поліцейські Валерій та Михайло їдуть далі. Потрібно роздати гуманітарну допомогу місцевим мешканцям. Зараз їдемо до одного бомбосховища. Ну, і саме побачите, як люди там живуть. Привезли їм гуманітарну допомогу. Також дуже часто привозимо допомогу від волонтерів та благодійних організацій. Також кожного разу закликаємо людей виїхати з міста. Деякі погоджуються, деякі ще роздумують, але ми намагаємося їх вмовити. Ось і зараз поліцейські намагаються умовити місцевих виїхати. Ті відмовляються. Ну, зараз вам стане погано. Що ви будете робити? Помру. А що робити? Така я життя. Із 20 людей, які тут мешкають, більшість – люди похилого віку. Їм важко покинути дім та виїхати. Можна сказати, дім престарілих. Як вечора проводите? Як хто в'яже, хто читає. Та поліцейські бачать двох малолітніх дітей із мамою, переконують виїхати. Реально, у вас двоє маленьких дітей. Ну, 8 і 10 років. Діти, які не ходять ні в школу, ні вчаться. Адже тут небезпечно. Мати дітей відмовляється. Валерій просить подумати, що буде з хлопчиками, якщо вона загине. І ви пойміть, ваші діти, крім вас, нікому не нужны. Вообще нікому. За них ніхто не буде. А кого-то из них не станет, не дай Бог. Я не говорю, чтобы... Вы, что вы себе скажете? Это ж пережить надо, это мозги какие должны быть, чтобы не поехала крыша.
Жінка непохитна. Поліцейські далі їдуть на патрулювання. Планують знову заїхати та спробувати вивезти дітей. Розповідають, було вже неодноразово, коли мати не хотіла вивозити дітей, а потім один із них гинув. І жінка одразу ж просила про евакуацію. Але горе вже сталося.